Про головні події вихідних у викладі кореспондентів Суспільного. У студії Юлія Везню, вітаю. З 1 березня 2019 року всім українцям, які перебувають на заслуженому відпочинку, підвищать пенсії. Громадяни, які отримували високу зарплату, відповідно отримують більшу надбавку, а українці з мінімальною пенсією розраховуватимуть на підвищення виплат до розміру прожиткового мінімуму. Мінімальна пенсія наступного року зросте від 1497 до 1624 гривень. Незабаром українські водії зможуть керувати транспортним засобом, не маючи з собою посвідчення водія. У Верховній Раді України внесли законопроект, який може спростити керування транспортними засобами. Зокрема, депутати пропонують скасувати необхідність водія мати з собою посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та страховий поліс. У разі перевірки водією потрібно лише назвати своє прізвище, ім'я, рік народження та ідентифікаційний код або номер страхового поліса, а поліціянт перевірить інформацію у відповідному реєстрі. У разі, якщо водій не назве даних, його очікує штраф у розмірі 425 гривень. У Вінниці відбувся п'ятий всеукраїнський профорієнтаційний проект «Місто професій». На Європейській площі свій фах продемонстрували 70 учасників. Протягом 3 годин діти змогли спробувати себе у різних професіях, за що отримали зарплату. Її обміняли на солодощі. Вінниця – площа Європейська. Аби потрапити у місто професій, діти отримують паспорт. Як вас звати? Аня. Поставте, будь ласка, свій підпис. Хочу отримати паспорт. Вітаємо в місті професій, бажаємо гарного робочого дня. Паспорти ми видаємо нашим юним учасникам, для того, щоб вони ходили по локаціях і робили відмітки в них про те, що вони робили ту чи іншу роботу. Хочу, в тебе так багато тут професій. Да? А ти знаєш, куди вже ти от потрапила? Куди? На яку професію? На телебачку. Так, правильно. Ти будеш зараз журналісткою телеканалу «Я в Вінниця». Спробуєш себе? У ролі телеведучої. Так, даємо тобі грошики. Ось твій аванс. Так, тримай, будь ласка. До нас прийшло вже близько більше тисячі дітей. Вони отримали завдання себе спробувати ролі журналіста, побути у ролі телеведучої, розповісти якийсь віршик або задати багато питань своєму другові, з яким вони прийшли, або просто людині, яка стояла у черзі. З дітей потрібно починати, тому що діти зараз зовсім інші. Вони навіть відрізняються від молодого покоління. Вони по-іншому сприймають інформацію, по-іншому дивляться на життя. Сахар потрібно? Один сахар, один без. Ну, куди? Ми готуємо шоколади з молоком або чистий шоколад, американо, ну, каву він і для дорослих, і дітський, це капучино. Проект вже відбувається п'ятий сезон, п'ятий рік, і у Вінниці в тому числі. Ми проїхали цього року вже майже всією Україною, і на кінець сезону, через місяць, буде 50 міст України. Загальна кількість дітей, понад мільйон дітей, які прийняли участь цього року. Сьогодні представлено понад 70 професій. Ви знаєте, наша головна ідея про те, що немає затребуваніших або найцікавіших майданчиків. Є просто майданчики, де фахівці з захопленням презентують свою професію, і дітям байдуже, що це. Їм просто подобається те, що їм розповідають, і виконувати завдання, які їм дають. За роботу на кожній локації хлопці та дівчата отримують зарплату. Я вже ознайомилася з будівельником, з там, де робити вікна, я заробила 600 гривень. Зароблені гроші діти обмінюють на солодощі. У нас ідуть такі серйозні дискусії, що наступного року ми гроші взагалі хочемо прибрати, тому що втрачається, скажімо, акцент. Нам хотілося б, щоб діти ходили по локаціям, працювали не заради грошей, да, як у нас перекос в дорослому суспільстві є, а щоб вони працювали по локаціях, тому що їм цікаво. Олена Карбівська, Юрій Добровольський. Новини. І до новин спорту. Більш ніж 200 бійців із районів Вінниччини змагалися за нагороди відкритого кубку області з кікбоксингу. Крім кікбоксерів, у змагання взяли участь представники інших видів бойових єдиноборств. Подробиці турніру у наступному сюжеті.
Відкритий кубок Вінницької області з кікбоксингу зібрав більше 200 спортсменів у складі 25 команд. Вік учасників змагань від 6 і старше. Поєдинки відбуваються одночасно на двох рингах. У групі старших бійців виступає вінничанин Олексій Куріний. Хлопцю 16 років. Окрім кікбоксингу, практикує тайський бокс. Куріний Олексій! Це для мене спарінг. Я на більших турнірах зазвичай б'юся. Там я просто недавно чемпіонат міра приїхав по тайському боксу. І зараз так би ще розігрітися після віддиху. В тайському боксі клінчі більше я працюю. І локтями, коліна, ну а тут так, руки, ноги, коли як вийде. Переважно більшість бійців – юнаки. Серед представниць слабкої статі – 10-річна уродженка Жмеринки Софія. Кікбоксингом займається з 6 років. Підтримує дівчину її тренер Андрій Нечипорук. З дитинства дуже люблю битися. Чомусь так. Мене і тато вчив прийомів, і дуже любила. Мені всі соревновання дуже важливі. Тільки перше місце. Софія, до речі, вона бронзова призерка чемпіонату світу 18-го року по версії ІСКА. Була в складі збірної України і провела на Вінницьку область. Бронзову медаль. Вона дисциплінована, ви знаєте, дисципліна і порядок завжди приводять до результату. Той, хто приходить просто в спортзалі відбувати час, то ніколи не достигає якихось важливих вершин. А я про неї нічого не можу сказати. Вона працює на рівні з старшими хлопчиками і для неї це її образ життя, це життя її. Обласна першість кікбоксингу проходить за версією К1. Ми запрошуємо суміжні види, так як К1 є міжнародним майданчиком для підняття рейтингу по усім версіям єдиноборств. На сьогодні у Вінницької області лише 22-е місце з кікбоксингу за версією ВАКО. Ми це сприймаємо як виклик, тому, гадаю, нам вдасться продемонструвати гарні результати і посісти гідне місце у турнірній таблиці. Загалом у ході змагань відбулось 145 поєдинків. Володарем кубку стала команда «Оріон» з Липовецького району. Наступні змагання з кікбоксингу за версією ВАКО відбудуться у грудні. Вінниця прийматиме відкритий кубок міста. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини. На цю годину у нас все. Більше інформації розкаже моя колега Ольга Орел, як завжди, о 17:00. Я ж прощаюся з вами. До завтра.